Майже 60% теплових мереж та понад 74% котелень на Кіровоградщині готові до опалювального сезону. За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, підготовка до нього має завершитися до 1 жовтня. Натомість обласні посадовці кажуть, що період холодів буде складнішим за попередній. Дати початку опалювального сезону поки невідомі. Журналісти CBN запитали у жителів міста про те, як вони готуватимуться до холодів. Ми не готуємося, тому що з початку повномасштабної війни ми з дитиною переїхали за кордон і знову ми виїжджаємо, тобто нас не буде тут. Ой, не знаю, поки що. Звичайно. Ну, щоб вікна були утеплені. Також двері теж. І кошти заощаджую. Ну, автономне отоплення, так що готуємося. Ну що, у мене для підготовки, у мене проведена електричне опалення. Так, все нормально. В державі йде війна. Треба готуватись до, не просто так, а готуватись треба до того, що в державі йде війна. От, і треба це витримати. Слава Богу, те, що над нами нема, і сиплються бомби, так. І слава Богу, що у нас є і світло є, і що ми ходимо, отак це. Треба зараз гуртуватись всім, розумієте, всім. Не бігати, не жалуватися, не кричати, так. А згуртуватись і зрозуміти, що зараз головне – це згуртуватись, щоб скоріше закінчилась війна.